Знайти відомішого за Моцарта композитора практично неможливо. Його популярність не спадає понад 200 років. Досконалі й легкі, як повітря, мелодії люблять слухачі і професійні музиканти, студенти та викладачі музики. Музика Моцарта настільки наповнена любов'ю к жизни, мені кажеться, це такий світ, це такий оптимізм. У музичних навчальних закладах твори Моцарта – це і абетка, і найскладна формула творчості. А ну давай, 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 і чуть-чуточку темпа. Серед піаністів, струнників та інших інструменталістів немає людини, яка б спочатку не вивчала невеличкі п'єси у музичній школі, потім концерти та сонати в коледжі, консерваторіях і академіях, вдосконалюють майстерність гри і розуміння творів генія. Щоб грати Моцарта, потрібно володіти вже практично всіми навиками гри. Это и артикуляция, это интонация кристальная должна быть. Все настолько просто, поэтому оно становится безумно сложным. Та якщо говорити не про складнощі виконання сонат, концертів та симфоній, то найголовніше правило – це зробити музику Моцарта ближчою, перш за все, для себе. Концерт по характеру очень добрый, ну вот очень добрый, прям вот играешь, слушаешь, всегда тянется улыбка, всегда какие-то светлые воспоминания и может даже какие-то светлые такие блики будущего. Легкість і моцартівський кураж – ось чого потребує виконання майже всіх творів композитора. Це не прописано у підручниках, але так має бути. Розшифрувати те, що колись, 200 років тому, заклав Моцарт у свої ноти – це лише половина справи. Потрібно ще й змусити ці ноти звучати. Уміння почувствувати цю музику, тому що мало зіграти ноти. Тексты, как правило, ну, есть очень виртуозные. А вот эта соната, которая была здесь представлена, она очень сложная, поскольку она драматичная. Эти девочки, они на месте оказались. Они очень хотели. Сами они ее сами выбрали, эту сонату, и сами ее сыграли две части полностью сонату. Очень удачно. На шляху до опанування творів генія артисткам знадобиться ще й сміливість. Легкость его, на самом деле, он очень сложный. Его сложно фразировать, его сложно, как бы, это сказать, его сложно понимать, может быть, хотя кому как. Начинаешь читать больше, начинаешь, и тогда уже, да, понимается, что как бы за этой всей веселостью там пряталось что-то еще. Он играл практически на всем. Нет, на самом деле Моцарт... удивительный композитор, который сумел, ну, мы не можем сказать, для чего он написал больше. То есть суметь столько вложить и в струнное, и в фортепиано, это, ну, не каждый может. Тому вони на рівних не конкурують, а доповнюють одна одну, звучать разом фортепіано і скрипка, сонаті Вольфганга, Амадея Моцарта і у виконанні двох Єлизавет, які знов спробували зрозуміти генія.